Автокрісло або штраф. Від сьогодні набув чинності закон про безпеку перевезення дітей. Недорозморожена допомога з виділених США – 400 мільйонів доларів, 35 до України ще не дійшли. Передріздвяні клопоти, Лондон увімкнув ілюмінацію і чекає на ялинку з Норвегії. Про все це найближчі півгодини. В ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. На Донбасі попередні доби бойовики 11 разів відкривали вогонь по позиціях оборонних сил. Противник атакував опорні пункти ЗСУ із гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів і мінометів. Біля Водяного та Березового ворог накривав із БМП. Під вогонь окупантів також потрапили українські захисники поблизу Кримського, Південного, Гнутового і Авдіївки. Втрату у лавах наших оборонців немає. У районі Авдіївки напередодні побував наш кореспондент Руслан Сміщук. Він розповість, яка там ситуація. Передові позиції армійців під Авдіївкою. До супротивника тут настільки близько, що іноді можна почути, як бойовики перемовляються між собою. Періодично долунають звуки віддалених вибухів та поодиноких пострілів. Зараз тут відбувається ескалація бойових дій, розповідають армійці. Противник начал активизироваться, а атаки стараемся как-то больше укрыть, потому что опасно, опасно в последнее время. На провокации не ведемся. Стараємося контролювати ситуацію. Обстрілюють армійців переважно із автоматів, важких кулеметів та підствольних гранатометів. Частіше в темну пору доби, але і вдень неспокійно. Стрілковим вогі прилітають, ну таким більш тяжелим, може бути ДШК і АГС. Міномети якби сюди прилітають, ну поки не часто. Зараз тут глибока осінь, а це вносить корективи у хід бойових дій. Видимість вкрай низька, іноді це допомагає. Наприклад, ефективність ворожих снайперів зараз мінімальна. Зазвичай тут краще перебігати, адже територія прострілюється. Проте сьогодні стоїть дуже щільний, немов вата-туман, і можна ходити. Проте є й недоліки. Такий туман приховує ворога. За такої погоди військові вкрай пильні, адже диверсанти можуть спробувати підійти впритул. Треба уділяти особливе увагу, особливо коли туман, от це все діло. Це ж можуть підійти в будь-яке час, в будь-яке місце, так сказати. Треба смотрети, ще раз смотрети, поглядувати. А ще військові розповідають, у супротивника точно є танк чи танки, які вони ховають від спостерігачів ОБСЄ. Майже кожну ніч хлопці чують, коли у панцерника починає працювати двигун. Чутно, ну, ночі як заводиться, прогрівається. Тобто бувають і передвіження. Але поки що танкову гармату бойовики не застосовують. При цьому активно будують нові укріплення. Хлопці впевнені, зійде туман і перед їхніми очима постануть кілька нових бліндажів. З Донеччини Руслан Сміщук, Дмитро Курченко та Валерій Соловчук. Новини телеканал «Інтер». У районі бойових дій на Донбасі ворог використовує лазерну зброю. Про це заявили медики Дніпра. В обласній офтальмологічній лікарні рятують зір 23-річного бійця Збройних сил. Поранили його під Маріуполем під час чергування на спостережному пункті. Однак, який саме лазер застосували, противники медики визначити не зможуть. Зазначають, що до них надалі частіше привозять армійців зі схожими ураженнями. Это ранение, скорее всего, происходит каким-то видом лазера. Это зеленый лазер, он может быть в зависимости от излучателя. Он может быть диодным, он может быть рабдомиевым, он может быть, еще раз я повторяю, какой тип лазера нам неизвестно, но происходит лазерное повреждение непосредственно глаза и сетчатки. Від сьогодні водіїв штрафуватимуть за перевезення дітей без належних засобів безпеки. Йдеться про автокрісла або інші пристрої, що дають змогу пристебнути неповнолітнього пасажира пасками безпеки, передбачених конструкцією авто. Тепер це обов'язкова норма навіть для таксі. Нові приписи стосуються дітей до 12 років та зі зростом менше за 145 см. Щоправда, самі кермувальники до впровадження закону ставляться скептично. Попри набрання документом чинності, не всі поспішають придбати нове сидіння. В середньому вартість дитячого крісла коливається від 1,5 до 3 тисяч гривень. За перше порушення водіям загрожує штраф 510, за наступні 850 гривень. Але в поліції не квапляться карати кермувальників. Ну, я порушив сьогодні закон. Дитину привіз на автокріслі, але обов'язково треба купити автокрісло, тому що аварій у нас в місті
велика кількість. А їм незручності дітям. Їм буде особливо в зимовий період, коли вони одягають курточку, їм буде незручно сидіти в кріслі. Вступив в дію закон вже з сьогоднішнього дня, але зараз налагоджуються механізми роботи по даному закону. І ну, на початкових етапах, я думаю, будуть більше попереджати водіїв, роз'яснювати патрульні і вже поступово переходити до штрафів і до притягнення до відповідальності. На справність електромережі така основна версія пожежі, яка сталася напередодні на Львівщині в одній з військових частин. На вогні загинув офіцер. Його колегу в тяжкому стані з опіками доправили до реанімації. Будівля, в якій перебували військові, вигоріла вщент. На місці подій побувала Христина Гашенко. Загорілося у військовій частині Яворівського полігону близько 5-ї ранку. Палала адміністративна будівля. По прибуттю перший підрозділ передав інформацію, що будівля повністю охоплена вогнем. До гасіння пожежі було залучено 6 пожежно-рятувальних підрозділів та близько 35 рятувальників. На місці події було виявлено травмовану особу одну і також одна особа загинула. На місці пожежі загинув 44-річний майор Олексій Останін. Його колегу 41-річного виконувача обов'язків командира військової частини Сергія Пантелейчука з опіками у тяжкому стані доставили до Новояворівської райлікарні, а через кілька годин каретою швидкою перевезли до Львівського госпіталю. Доставлений швидкою медичною допомогою із ознаками, із опіками тулуба, кінцівок шиї. Даного пацієнта відмічалися опіки першого-другого ступеня. Але враховуючи те, що була площа більше 9%, він був госпіталізований в реанімаційне відділення. На місці трагедії працюють рятувальники та правоохоронці. На територію військової частини нікого не пускають. Поруч зі згорілою будівлею розташовані їдальня, казарми та навчальні корпуса. За інформацією військовослужбовців, під час пожежі нікого не евакуйовували. Зараз усі працюють у звичному режимі. За попередньою інформацією, Олексій Останін отруївся чадним газом. Керівництво частини, де сталася пожежа, запевняє, військовослужбовці в адмінбудівлі офіційно були на роботі. Дані військовослужбовці виконували обов'язки військової служби, перевіряли, були залучені до перевірки несення служби вартовими. Перебував на своїх робочих місцях, в своїх робочих кабінетах. У військовій прокуратурі відкрили кримінальне провадження за статтею «Недбале ставлення військової особи до військової служби в особливий період». Винному загрожує 7 років в'язниці. Правоохоронці Державного бюро розслідувань розглядають кілька версій пожежі. Несправність електромережі – це на даний час основна версія. Порушення правил пожежної безпеки, підпал, ну або інші можливі зовнішні фактори. Правоохоронці також перевіряють, чи були потерпілі військовослужбовці офіційно у наряді і чи мали право перебувати в адмінбудівлі. Христина Шанко, Юрій Голубінка, новини, телеканал Інтер, Львівська область. Майже 250 двигунів, 300 бамперів та 500 коробок передач до різноманітних автомобілів вилучили правоохоронці в Ужгороді. Підприємці завозили в Україну товари, нібито для особистих потреб, збирали їх на одному з міських складів, а потім збували по всій країні через інтернет. Жодних податків і митних платежів не сплачували. Поліцейські встановлюють суму заподіяних державі збитків. У Чернівцях розшукують вандала, який потрощив понад десяток автомобілів. Він вибивав шибки та дзеркала, нищив фари і салон. Однак нічого з автівок не викрадав. Ольга Паламарюк з'ясовувала подробиці. Потрощені автівки поблизу свого будинку Олексій помітив зранку. По всьому тротуару та проїжджій частині валялися шматки скла, пластику і оббивки салону. Було видно, що розбите скло вщент. Біля автівки було розбите осколки, валялися осколки. На сидінні було видно осколки розбитого скла і пластик побитий. Билося чимось тяжким, тобто чи трубою якоюсь, чи арматурою. Невідомий зловмисник спочатку вибивав скло з боку водія, припускає Олексій. Потім проникав у салон і нищив усе всередині. Ось так виглядав цей новенький Форд після візиту хулігана.
видно было, что он сел в машине, потому что он об стекло порезался, и кровь была там и на рулевом колесе, там, ну везде там оставил следы крови. И то, что он ест к проводке, скорее всего, пытался завести автомобиль. Після трощі на стоянці біля житлових будинків зломисник попрямував до приватного паркування. Це зафіксували камери відеоспостереження, записи наразі поліція вилучила. Уже відомо, що чоловік діяв сам, по черзі вибивав вікна, дзеркала, фари, трощив кузови автівок і нічого не крав. Дебіли. Іначе не скажеш, тому що у машині були гроші, телефон на панельці стояли. Ніхто не взяв ні гроші, ні телефон. Просто потрощили машину. Загалом зловмисник пошкодив автівки різних марок. Нині його розшукує поліція. На сьогодні ми маємо 11 автомобілів, які мають ушкодження кузова різного характеру. Наразі внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за правовою кваліфікацією частина 1 статті 296 Кримінального кодексу України, за який передбачається покарання від 6 місяців арешту до 5 років обмеження волі. Чому хуліган потрощив автомобілі, з'ясовують слідчі, а водії тим часом підраховують збитки. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини, телеканал «Інтер», Чернівці. Помстився тварині. На Хмельниччині чиновник прив'язав собаку до автівки і тягнув дорогою майже 1,5 кілометри, доки його не зупинив військовий. Як пояснив водій, пес буцімто вкусив його матір. Тож таким трибом він вирішив провчити чотирилапого. Більше розповість Сніжана Сидорук. Автівку, яка волочила прив'язану собаку, зупинив Олександр. Каже, водій тягнув бідолашного пса з 1,5 кілометра. Пса вкровавлена, шкіра здерта, лапки обчухрані, от, стоїть і дивиться, на, як, знаєте, пірна собака, ні звуку від неї, нічого не було. Олександр викликав поліцію, копи склали протокол і відпустили водія. А от військовий виклав відео з собакою у соцмережі. Користувачі одразу впізнали водія автівки. Це колишній заступник мера Хмельницького, а нині очільник обласного архіву Володимир Байдич. Нині він у Києві у відрядженні. Телефоном чиновник пояснив, пес належить йому, буцімто собака вкусив його матір. І в такий спосіб чоловік хотів його покарати. Він одну руку там покусав в лікарні, наложили 5 швів ще. Не могли спинити кров, бо вина перекушена. Я вирішив вивезти за село. Не міг його положити в багажник, бо він кидався. Я прив'язав його до бампера ззаду і їхав. Пізніше собаку привезли до однієї з ветлікарень. В жахливому собака була стані. Лапи всі здерті аж до кості, аж видно кості. Повністю було, і це все кровило. Все було в крові, і собака була зашугана. Якби не вчасний порятунок, кажуть ветеринари, він міг би загинути. Тварина дуже постраждала. Ушкодження м'яких тканей всіх 4 кінцівок. Всіх 4 кінцівок. Скільки треба на виборів? Місяць, 30 днів мінімум. За пса заступилися жителі міста. Кілька сотень людей вийшли на протест і написали колективну заяву до поліції. Людина, напевно, має якийсь вплив, і ми боїмося, щоб ця справа не була закрита, так як більшість справ, які ми відкривали про жорстоке поводження з тваринами. Відкрите провадження за частиною 1 статті 299, вона передбачає покарання у вигляді арешту сроком до 6 місяців або обмеження волі сроком до 3 років. На мітинг волонтери привезли й Барсика. Тут він познайомився з новою власницею. Як його можна не забрати? У мене приватний будинок, я маю де його тримати, я маю як його годувати. Дуже шкода, що так з твариною зробили. Тепер на собаку чекає ще місяць реабілітації у притулку, а кривдником займуться правоохоронці. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини телеканал «Інтер», Хмельницька область. До України не надійшли 35 мільйонів доларів американської військової допомоги. Про це повідомляє Лос-Анджелес Таймс на основі аналізу бюджетних витрат Пентагону. Це гроші, виділені американським оборонним відомством на гранатомети та захищені засоби зв'язку. У Пентагоні підтвердили невиплату. Її причини не пояснили. Однак запевнили, кошти передадуть найближчим часом. Тим часом у Конгресі тривають відкриті слухання, що безпосередньо стосуються затримки військової допомоги штатів Україні. Напередодні у справі щодо імпічменту Трампа свідчив Курт Волкер, колишній спецпредставник США по Україні. За його словами, він не знав і не брав участі у ймовірних спробах Вашингтона змусити українську сторону провести дізнання проти сина Джо Байдена.
Зараз я усвідомлюю, що інші сприймали ідею розслідування можливої корупції, пов'язаної з українською компанією «Бурісма», як еквівалент розслідуванню проти колишнього віцепрезидента Байдена. Я розумію це як різні речі. Перше, було б доречним і нічим не примітним. Друге – неприйнятним. У Берліні зарізали сина колишнього президента Німеччини. Чоловік з ножем накинувся на Фріца Вайцзекера просто під час лекції для персоналу лікарні, яку той очолював. 59-річний медик помер від ран. Серйозні травми також у поліціянта, слухача семінару. Він спробував завадити нападникові. Підозрюваного затримали. Його мотиви наразі невідомі. Батько вбитого Ріхард фон Вайцзекер очолював ФРН у 1984-94 роках. Під час протестів через підвищення цін на бензин в Ірані загинули близько 200 людей. Акції непокори тривають майже тиждень. Громадян держави, що має одні з найбільших запасів нафти у світі, обурило здорожчання пального чи не вдвічі та квоти на його придбання на тлі складної економічної ситуації. Влада жорстоко придушує виступи і повністю вимкнула інтернет в країні. 65 мільйонів євро виділив уряд Італії на відновлення Венеції після повені. Ці кошти будуть доповненням до попередніх 20 мільйонів, що їх виділили раніше. Гроші підуть на ремонт та реконструкцію архітектурних пам'яток, а також на компенсацію містянам. Нагадаю, Венеція потерпає від найбільшого паводку за останні 50 років. Стихія вже забрала життя двох людей та заподіяла збитків майже на мільярд євро. Колишня коханка Бориса Джонсона просить його про зустріч. Американка Дженніфер Аркурі звернулася до британського прем'єр-міністра через пресу. Жінка з'явилася одразу на кількох популярних у Лондоні шоу. Чому вивертає брудну білизну урядовця та як опинилася у центрі корупційного скандалу? Про це Світлана Чернецька. У вас була не дружба, не коротка інтрижка, а повноцінні відносини з Борисом Джонсоном. Інакше ви б таке не говорили. Так, це правильна думка. Скандальна білявка Дженніфер Аркюрі – спеціальна гостя на численних британських шоу. Американка спеціально приїхала в Лондон поскаржитися на колишнього коханця, а нинішнього – прем'єр-міністра. Жінка мала роман з Джонсоном 7 років тому, коли Борис був мером столиці. Я не розумію, чому Борис мене заблокував, ігнорує мене, наче я була інтрижкою на одну ніч, чи дівчиною, яку він підчепив у барі. Адже це неправда. Моє серце розбито через те, як він до мене ставиться. Колишня модель та підприємиця образилася на прем'єра, що той не бере слухавки, адже вона опинилася у центрі корупційного скандалу через їхню дружбу. Компанію з кібербезпеки, яку заснувала Аркюрі, звинувачують у незаконному отриманні гранту від британського уряду. Мовляв, Борис замовив за неї словечко. Я мушу зазначити, що мене зовсім не хвилює особисте життя прем'єр-міністра. Але що мене насправді турбує, це як уряд справляється із конфліктом інтересів та як він витрачає гроші платників податків. І я здивована, що компанія Дженніфер Аркюрі Гакерхаус витратила грант на суму 100 тисяч фунтів, коли вона не відповідала критеріям гранту. Далеко не вперше Дженніфер Аркюрі отримала гроші з британського бюджету, тож депутати запідозрили, що це не випадковість. Щоправда, після урядової перевірки жодних порушень не виявили. Чи правда, що ваше міністерство саме звернулося до Дженніфер Аркюрі і запропонувало податися на цей грант? Я не була міністром в той час, тож не знаю точно. Але мене б не здивувало, якби таке сталося, адже у міністерстві зацікавлені в тому, щоб на грант подавалися якомога більше достойних фірм. Борис Джонсон відкидає усі звинувачення і у допомозі американській подрузі, і у романі з нею, тим паче, що на той час перебував у шлюбі. Сама ж Аркюрі каже, усі гранти отримала законно за свої підприємницькі таланти. Наразі ж незалежне управління поліції вирішує, чи є підстави для відкриття кримінальної справи проти прем'єра. Адже якщо він дійсно перебував у стосунках з Аркюрі, то мав повідомити про конфлікт інтересів. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, новини, британське бюро телеканалу «Інтер». Південь Австрії замело снігом. Завірюхи не вщухають уже тиждень. У Каринті перекриті авто та залізничні шляхи є загроза сходження лавин. У східному Тіроллі через негоду знеструмлені майже 1500 будинків. У землях
Штирія та Зальцбург закриті школи та дитячі садки. У найбільш небезпечних районах триває евакуація жителів. Через завалені снігом дороги кілька населених пунктів відрізані від світу. Уже зараз збитки від негоди оцінюють майже в 6 мільйонів євро. Нам потрібні ці кошти, щоб допомогти людям, які постраждали від стихії. Утім, важливіше витратити частину цих коштів на превентивні заходи, аби запобігти повторенню таких ситуацій у майбутньому. Австрійська влада перетворить будинок Гітлера на відділення поліції. Дім у місті Браунау, у якому він народився, викупили у власниці за 812 тисяч євро. В австрійському уряді наголосили, використання будівлі для потреб правоохоронців має засвідчити, що споруда, цитую, ніколи більше не нагадуватиме про націонал-соціалізм. Будинок зі скляних пляшок звела Івон Мартінс з бразильського міста Сан-Пауло. В оселі є усе необхідне для комфортного життя. Спальня, кухня та ванна кімната. Скло жінка поєднувала з цеглою. На створення такого помешкання знадобилося понад 6 тисяч пляшок. Я не можу просто дивитися, як тисячі пляшок лежать повсюди. Саме тоді я і розпочала будівництво. Легкозаймисті модельки та музичні інструменти. В Жашкові на Черкащині чоловік створює дивовижні вироби із сірників. Спеціально під його потреби місцева фабрика навіть почала випускати дерев'яні палички без сірки. Про секрети майстра – далі. Гарно підібраний та злагоджений музичний акомпанемент зазвичай називають запальним. Проте у випадку з інструментами для Жашківського народного ансамбля такий вислів аж ніяк не перебільшення. Усі ці бандури, гармошки та кобзи зроблені із сірників. Їх автор – 29-річний Богдан Синчуков. Захоплюватись виробами з незвичного матеріалу почав ще у школі, коли якось на уроці з трудового мистецтва отримав завдання – обліпити паперовий кораблик сірниками. Відтоді пристрасть хлопця до цих паличок із запалювальними головками лише зросла. Вони маленькі, з них можна будь-якою форму зробити, будь-як виклеїти. І я взагалі люблю з дерева щось робити. Ну, мати справу із дерев'яними якимись роботами. І сірники, вони самі чудові в обробці, тому я вирішив саме із сірників робити такі роботи. Свої сірникові вироби Богдан створює під настрій. Нещодавно склеїв майже точну модель танка. Тепер вона прикрашатиме поличку поруч із сірниковою ейфелевою вежею та мініатюрним кабріолетом. Проте найулюбленіша робота майстра – бас-гітара у формі тризуба герби України. На її створення пішло майже 6 місяців та майже 30 тисяч сірників. Потрібно виточити, склеїти, щоб воно все трималось, щоб долі міліметрів все було враховано і воно потім в кінці зазвучало. А коли вже інструмент звучить, так це взагалі не передати словами, яке це відчуття створеного із отаких невеличких дерев'яних паличок, коли інструмент вже повноцінно заграв. Богдан має амбітні плани. Хлопець мріє забезпечити сірниковими музичними інструментами цілий оркестр. А окрасою його буде великий рояль. Тарас Пилипець, новини телеканал Інтер. У Лондонському музеї Чарльза Діккенса показали першу у світі друковану різдвяну листівку. Її видали 1843 року, коли у світ вийшла різдвяна пісня письменника. Вітальна картка зображує щасливу родину, що зібралася за святковим столом. Розробив дизайн Генрі Коул, він товаришував із Діккенсом. Розфарбовували і такі листівки вручну. Із тисячі примірників нині зберігся 21. Цей музейникам подарував видавець з Лос-Анджелеса. Головну ялинку для Лондона традиційно везуть з Норвегії. Осло надсилає Сполученому Королівству різдвяне дерево від 47-го року. Це знак подяки за підтримку участі Другої світової війни. Святкові вогні на зелених гілках запалять 5 грудня. А в ботанічних садах лондонського Kew Gardens уже все готово для різдвяного сезону. На головній стежці облаштували тунель з мерехтливими інсталяціями, а на скляних стінах
вікторіанської оранжереї лазерну проєкцію. Казкову ілюмінацію покажуть уже 7-й рік поспіль. Керівництво ботанічних садів каже, світловим перформансом хочуть у холодні дні зігріти відвідувачів теплими святковими емоціями. Урочисте відкриття різдвяної казки у Kew Gardens відбудеться сьогодні ввечері. Цьогоріч ми проклали маршрут через нову частину саду. Показуємо оранжерею. Це найстаріша теплиця в світі, і ми подумали, настав час її різдвяного дебюту. Світлова стежка веде також на вершину дерева і спадає 18-метровим водограєм вогників просто до ваших ніг. На цьому у мене поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Гарного вам настрою. До зустрічі завтра на Інтері.